ідеї подарунків для чоловіків від Lucky Luke. І так, перша ідея – це палантин або шар. З таким подарунком ви точно не прогадаєте, адже вони підходять усім, а також зігрівають. У нас ви знайдете безліч варіантів, від базових варіантів до більш яскравих та цікавих. Друга ідея – це шапка, аксесуар, який завжди потрібен у холодну погоду. У нас є різні варіанти для чоловіків, класичні варіанти, універсальні біні, теплі з помпоном, а також балаклави. А ще краще подарувати одразу комплект. У нас є готові комплекти, а також можна підібрати окремо шапку, окремо шар. Ще один варіант подарунку – це рукавички. Але тут важливо знати розмір рукавичок для того, щоб правильно їх підібрати. Вони можуть бути шкіряні, в'язані, кашемірові або трикотажні на ваш вибір. Це були ідеї подарунків для чоловіків від Lucky Luke. Якщо вам складно самостійно підібрати шарф або шапку для подарунку, то наші стилісти-консультанти обов'язково вам в цьому допоможуть.